Четверо постраждалих у потрійній ДТП. На автодорозі Львів-Івано-Франківськ неподалік Давидова зіткнулися автомобілі. За попередньою інформацією поліції, спершу не розминулися міні-купер та вантажно-пасажирський ГАЗ. Після цього легковик зіткнувся зі Шкодою. З травмами, отриманими внаслідок ДТП, водія міні-купера ошпиталили до реанімації. Також постраждали три його пасажирки – трирічна дівчинка та дві жінки віком 47 і 62 роки. Усі львів'янки. Кермувальники інших транспортних засобів тілесних ушкоджень не отримали. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху триває досудове розслідування. Максимальне покарання передбачене санкцією статті – позбавлення волі терміном до 8 років. Правоохоронці встановлюють усі обставини події, призначені експертизи.